Вітаю! В ефірі новини на відкритому. Студії для вас працюю я, Юлія Черкаська. І про головні події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкрите» дивіться просто зараз. У Дніпрі хлопчика збила машина на пішохідному переході біля школи. У Дніпропетровській облраді змінилося керівництво. Головні підсумки позачергової сесії. У Дніпрі хочуть виселити з реабілітаційного центру дітей-аутистів. Дніпряни взяли участь у всеукраїнському радіодиктанті Національної єдності. І про це все більш детально. У Дніпрі внаслідок ДТП постраждав 11-річний хлопчик. Вранці на вулиці Будівельників водій авто «Део Лано» збив дитину на пішохідному переході. Школяра ушпиталили до 16-ї лікарні. Однак батьки хлопчика відмовились від лікування у стаціонарі. Правоохоронці з'ясували, що водій легковика позбавлений права керування. Буде працювати слідчий по ДТП, він враховує ці обставини, який стан хлопчика, нанесені, якщо середньої тяжкості тілесні ушкодження, буде відповідно кримінальне провадження. У Кривому Розі невідомий обстріляв автомобіль. Поліціянти встановили, що до злочину може бути причетний 46-річний місцевий житель. Нападник сховався у власному будинку, вимогу оперативників вийти проігнорував. До затримання залучили працівників спецпідрозділу КОРД. Підозрюваного у хуліганстві затримали та доставили до відділку поліції. У нього вдома вилучили рушницю і набої. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Стрілку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Голова Дніпропетровської облради Гліб Пригунов пішов з посади. Депутати його заяву задовольнили на позачерговій сесії. Новим очільником обласної ради став Святослав Олійник. Подробиці у нашому сюжеті. Сесії передував мітинг під стінами обласної ради. Одні протестували проти розведення сил на Донбасі, інші виступали проти запровадження касових апаратів для підприємців. Треті закликали депутатів виважено голосувати за нового очільника облради. Вимога нації! Ні, капітуляції! У цей час у сесійній залі голова обласної ради Гліб Пригунов повідомив про свою відставку. Депутати його прохання задовольнили за 87 голосів. Моя заява про складання повноважень – це є незгода з тим, що до демократичної коаліції сьогодні, на жаль, долучилась партія регіонів. Я вважаю це реваншем. І саме з такої позиції я йду з цієї посади. Потім депутати визначили кандидатів на посаду нового голови обласної ради. Депутати фракцій «УКРОП», «Відродження» та «Радикальної партії» запропонували Святослава Олійника. Він виявився єдиним кандидатом. Те, що ми обговорювали до початку сесії, то так, я більше бачив чи спілкувався з тими, хто підтримує цю кандидатуру. Але рішення все ж таки в кабінці, це, мабуть, і є та демократія, що ми з вами досягли. Після сформували виборчу комісію і розійшлися на перерву. Ми очікуємо, що на цьому, цьому процесі буде обраний Святослав Васильович Олєнік, тому що інших кандидатур з залу не було запропоновано. Тому готуємося до голосування. Зараз засідає лічильна комісія, яка повинна формальні речі узгодити, і будемо переходити до голосування. Після перерви голосування вибори проходили таємно. Кожен депутат зареєструвався і отримав бюлетень. Далі голосування. 91 голос «за». І Святослав Олійник – новий голова Дніпропетровської обласної ради. Я сподіваюся, що всі разом, всім депутатським корпусом ми продовжимо ту роботу, яка велася в нас протягом 4 років. І в деяких питаннях будемо пробувати зробити її більш ефективною на благо інтересів нашої територіальної громади. Першим заступником Святослава Олійника став член фракції «Опоблоку» Анатолій Адамський. Новообраний голова працюватиме до наступних місцевих виборів, які мають пройти восени 2020 року. Олександр Славний, Юрій Красночок, «Опенюз», телеканал «Відкритий». І наразі у нас у студії вже екс-голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, з чим пов'язане таке ваше рішення подати у відставку з поста голови облради?
Ну, рішення приймалось. Ну, я ще у вівторок написав заяву про добровільне складання повноважень голови обласної ради. Сьогодні воно було затверджено депутатами, але рішення приймалось набагато раніше, тому що сьогодні політична палітра і України, і нашої області, вона значно кардинальніше відрізняється від того, що було у 2015 році. І головою обласної ради я став після отримання мандата довіри, який я отримав від демократичних фракцій, які потрапили до обласної ради у 2015 році з результатом місцевих виборів. Але сьогодні картина змінилась, і та ситуація, коли до демократичної коаліції долучається партія регіонів, опозиційний блок, вона мене особисто не влаштовує. Мене не влаштовують ті процеси, які починають ще тільки відбуватись, тому я прийняв рішення скласти повноваження, тому що вважаю це для себе особисто неприємливим. Чому саме зараз це сталося? Чи були такі передумови раніше? Ну, я вже казав, що 4 роки ми існували як демократична коаліція, хоча не виключаю і не можу не визнавати того, що до правильних, скажімо, питань на розвиток області частково долучались голосувати і фракція опозиційного блоку, але зараз, коли йде про намагання там трошки змінити формат і керівництва обласної ради, і керівництва профільних комісій, я прийняв таке рішення, вважаю це для себе неприпустимим і не згоден я з такою ситуацією. Побажання новому голові обласної ради. Ну, новим голова, він не може бути повністю новим, тому що з Святославом Васильовичем ми ті ж 4 роки працювали у статусі першого заступника, коли він працював. І в нас є спільне бачення розвитку і області, і політичних процесів. Але побажати я можу тільки зберегти таку систему координат, яка у нас була в обласній раді 4 роки, коли ми спілкувалися із громадськими активістами, з громадськими об'єднаннями, з керівниками міст, районів, з фракціями. І головне, я вважаю, це слухати, чути один одного і приймати рішення консенсусом, без якихось переломних там голосувань, для того, щоб демонструвати, що в найвищому представницькому органі все ж таки є однодумці по тим чи іншим питанням. І, до речі, хочу показати, що ми 4 роки ми не голосували політичних питань на сесіях обласної ради. І на минулій сесії була спроба або намагання проголосувати питання, які стосуються політики, і жодна редакція, жоден проєкт рішення не набрав більшості. Це говорить про те, що все ж таки на місцевому рівні необхідно займатися місцевими проблемами, і якщо делегування тих очікувань політичних у мешканців області не відповідає найвищому органу політичної влади, якою є парламент, необхідно переходити до позачергових, в тому числі, парламентських виборів. І якщо це відбудеться, я думаю, що і позачергові парламентські вибори, вони нічого нема поганого в тому, щоб вони відбувалися частіше, ніж в ті терміни, які прописані у Конституції. Що плануєте надалі? Чи залишитесь ви в місцевій політиці? Безперечно, залишусь. І те, що відбулося, скажімо, після того, як я оприлюднив своє рішення про складання повноважень, та підтримка, яку я отримав від людей, від мешканців області, вона надихає. І це запорука того, що в місцевій політиці я буду захищати інтереси людей, я буду намагатись з однодумцями, з сильними політиками об'єднуватись для того, щоб допомагати тим, хто цього потребує, і об'єднуватись для того, щоб наш край розвивався, для того, щоб процеси, які вдалося зробити
на посаді голови обласної ради вони не припинялись, а навпаки розвивались. А те, що ми не встигли зробити, а таке також є, все ж таки знайшло свою реалізацію в подальшому в місцевій політиці. Саме в місцевій політиці, яка буде спрямована на ситуацію в нашій області, в нашому рідному місті, на покращення ситуації і спрямована на те, щоб люди були почуті. Дякуємо Глібу Олександровичу, що завітали до нас у студію. А ми продовжимо наш випуск новин. У Дніпрі хочуть виселити з реабілітаційного центру дітей-аутистів. Дедлайн – 27 грудня. Батьки обурені цим, вже котрий місяць поспіль оббивають пороги владних кабінетів, аби вирішити проблему. У них на руках десятки листів, адресованих чиновникам різних рівнів – від місцевої влади до президента. Натомість у відповідь – лишень відписки. Про деталі інциденту дізнавався Марко Ручка. Обласний реабілітаційний центр на Табачній – єдиний у регіоні осередок, де корекції та навчання дітей-аутистів здійснюють державним коштом. Проте зо два десятки малюків та підлітків, які відвідують його, хочуть розігнати. Пояснюють, курс для однієї групи розрахований тільки на півроку. Але батьки, які самостійно домоглися відкриття центру, не згодні з таким рішенням. Наголошують, піврічної реабілітації замало. Діти з аутизмом мають різні ступені складності. И для того, чтобы достичь максимально каждого своего наилучшего результата в социализации, в общении, в навыках самообслуживания, это нужно на протяжении всей жизни. Вікторія – мати дитини з аутизмом. Її дочка Валерія за час реабілітації навчилась йти на контакт, відчувати тепло, адаптуватися в середовищі. Мати боїться і припустити, що реабілітація закінчиться, а з нею і розвиток дитини. Ви створювали ось це все по крохам. Тому настільки це місце унікальне, цей центр настільки унікальний. І справа не в Табачній, справа в ось цьому відділенні, в якому ми створили ось цю атмосферу для аутизму. Тобто це місце, де вони можуть жити. Заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ірина Грицай стверджує, обласна влада має план вирішення проблеми. Зокрема, міркує, чи відкривати новий центр, чи розширити існуючий. Така склалась ситуація, що ми, наприклад, не можемо приймати інших дітей з області, оскільки ми не маємо зараз місць для перебування інших дітей в цьому закладі. У Дніпровській міськраді також вирішують, до якого комунального закладу міста можна перевести дітей, хворих на аутизм, аби звільнити місця для інших бажаючих. На жаль, на цей час у міській раді немає комунального закладу відповідного рівня та профілю, і тому міською радою запропоновано альтернативу. Тобто на даний час ми опрацьовуємо питання виділення субвенції з міського бюджету для фінансування цього закладу у наступному році, для того, щоб діти, наші 23 дитини, були забезпечені усім необхідним і продовжували проходити реабілітацію. Якщо на найближчій сесії міськради депутати проголосують за виділення 3 мільйонів гривень, то вже з 1 січня 2020 року діти зможуть продовжити курс реабілітації. Марко Ручка, Юрій Краснощок, Тетяна Остролуцька, Андрій Ковбаса, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі справу щодо розкрадання бюджетних коштів під час ремонту нового мосту передано до суду. Так, за результатами експертизи, зразки бетону, відібрані на переправі, не відповідають класу, зазначеному в проєктній документації. Тобто посадовці Дніпровської міськради та підрядники вкрали на ремонті центрального мосту Дніпра майже 30 мільйонів гривень. Серед фігурантів справи – заступник міського голови Михайло Лисенко. Диктант онлайн. Тисячі прихильників української взяли участь у всеукраїнському радіодиктанті Національної єдності. Його писали вже в 19-те. Диктант розпочався об 11:20. Читав його відомий мовознавець та автор підручників Олександр Авраменко. Цьогоріч диктант називається «Наші пісні». Як його писали дніпровці, бачили журналісти «Відкритого». Марина Ковальчук – першокурсниця. Однак радіодиктант пише далеко не вперше. Хвилюється та у силах своїх впевнена. І сподівається не наробити помилок.
тому що я вважаю, що це є своєрідним засобом об'єднання всієї нації. І ще однією причиною є той факт, що я підтримую українську мову і вважаю необхідним спілкуватися нею. Тому написання «Радіо Диктант» – це перевірка власних здібностей і власних навичок у українській мові. Перед написанням хвилюються не тільки студенти, а й сам ректор вишу Дмитро Бочаров. Каже, його ахілесова п'ята – орфографія. Я трошки поки що не впевнений остаточно в новому правописі, точніше, в своїх силах, в межах нового правопису. Але в цілому більш-менш впевнена. Я багато читаю, багато пишу. Ну, хотілося б продемонструвати як найкращий результат. От, тому, звісно, хвилююся, але не дуже. Спробувала свою силу у написанні національного диктанту і голова Федерації легкої атлетики Дніпропетровщини Марина Філатова. Жінка зізнається, українську ніколи не вивчала, бо сама родом з Росії. Диктант їй здався легким. Моя більш розповсюджена така помилка, звичайно, з української мови, це я не зовсім чую різницю між буквами і і і е є. І ось я думаю, що так розумію, що саме ці помилки, провіряючи, зможуть знайти у моєму тексті. З моменту закінчення радіодиктанту текст можна було надіслати на перевірку протягом 15 хвилин. Хто напише безпомилково, отримує подарунки. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Вітальні слова, нагородження та святковий концерт. Сьогодні, 8 листопада, у залі Дніпропетровської філармонії привітали працівників культури з їхнім професійним святом. Їм подякували за відданість обраній справі та побажали творчого натхнення. Видатних митців нагородили почесними грамотами. Ми пишаємося нашими талантами, ми пишаємося проектами, які реалізуються в ваших закладах, на ваших територіях. Ми готові підтримати всіх особистостей, талановитих. Ми готові підтримати всі проекти. Я вважаю, що культура взагалі не може бути без свободи. Тому я бажаю всім, щоб вони відчували цю свободу всередині. Це головне. Унікальну автентичну графіку можна побачити у Дніпрі. У Музеї українського живопису відкрили виставку друкованої графіки. На ній роботи не тільки дніпровських художників, але й столичних. Надихнулася і наша знімальна група. Оксана Стратійчук – київська художниця. Розповідає, що літографія в наш час – рідкість. Вона складна у виконанні, виготовленні та друці. До Дніпра майстерка графічної техніки приїхала не з порожніми руками. Я привезла такий міні-проект, він тільки на початку. Це київська графіка останніх 30 років. Навіть не графіка, а виключно літографія. Мені видалося, що воно би було доречно в межах цього симпозіуму. Усі бажаючі могли не тільки переглянути роботи, але й бути присутніми під час їхнього створення. Усіх охочих знайомили з унікальною технікою та розповідали секрети мистецтва. Тут нічого не вирізається, тут йде сам друк і процес нанесення малюнку за рахунок травлення та різними трошки там хімікатами і за рахунок властивості каменя. Гостям до вподоби незвичні роботи митців. Міркують, що цими картинами хотів передати художник. Очень органічно, цікаво і дуже круто, що можна, що є такі міста і можна посетити. Залу прикрашають роботи 20 митців. Аби побачити їх, є час до кінця грудня. Виставка триватиме з сьогоднішнього дня, з 7 листопада до кінця року, вона буде там, можу сказати, до 31 грудня. От, а симпозіум буде 10 днів, тобто з 7 по 17 листопада можна буде прийти подивитися, як майстри працюватимуть тут в нашій майстерні і свої доробки будуть виставляти одразу в окрему залу. Під час виставки проходить і всеукраїнський симпозіум з літографії. Взяти участь у ньому може кожен. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся, до зустрічі у наступних випусках новин.